Ви на канал читати криптобуктів знову я, з вами Аліса. І сьогодні в мене така книга, яка називається «Забави для мозку. Велика книга настільних ігор». Ось. Ось авторка. Є пару настільних ігор, які ти... з ними граєшся і розвиваєшся. Ось, як воно все називається. І є дві схожі гри на хрестики нулики. Ось, це перша, яка 5/6. Ось, дуже, дуже, дуже чітко правила. Ось, а ще, ой, а де ж нам взяти ці фішечки? Ось в кінці ти можеш так от дістати якусь фішечку, погратися, і тоді вставити її отак от, і все, бо то її ніхто і не чіпав. Ось. Дуже цікаво і не треба думати, а як ще це поле виглядає, як мені його на листочку виглядає. А тут є поле, де ти можеш грати. Ось, дуже цікаві ігри. Тут ти прокачуєш мізки. Ось. Це теж як хрестики-нолики, але, подивіться, для них ось. Отакі. По. Ось, бачите? Це потрібно ставити супротивник. Ти ставиш так, і тоді повинно вийти 15 отак от, або отак от. Ось. І дивіться, або отак от. І дивіться, ти можеш виграти, якщо не тільки у тебе збігають тільки твої фішки, а ще супротивника, наприклад, у тебе тут 2, супротивника 10, а тут 3 ти поставив. Ти виграв. Ось. Різні цікаві ігри. Все зрозуміло і чітко написано. Дуже цікаво. Це підходить для тих, у кого є друзі. Ось. Дуже прикольно зроблено, що ти можеш взяти в якісь там бібліотеки, покористуватися цими фішками, а потім їх вставити обратно, бо то нічого і ти не чіпав. Ось, дуже рекомендую, дуже цікава книга, прокачуйте своє мізка. Ну а всім па-па-па-па!